25 липня, субота, в Хмельницькому районі під час планового етапування зі спецвагону втекли шестеро злочинців. Сталося це на станції Скібнево під час руху потягу. В області оголосили план перехоплення «Сирена». Як ідуть пошуки? Шукаємо. Прийняв, дякую. Унаслідок спецоперації працівники міліції вже спіймали чотирьох втікачів. Затримати злочинців вдалося завдяки небайдужим громадянам. Чотири особи затримані. У однієї з цих осіб була вилучена одна одиниця табельно-вогнепальної зброї. Алла Цегельник – прибиральниця однієї з баз відпочинку краю. Жінка каже, разом з колегами побачили чоловіка, котрий йшов зі сторони поля. Пані Алла розповідає, про підозрілу особу повідомили охоронну базу відпочинку, а ті одразу ж оповістили правоохоронців. Ми стали до нього кричати, що туди не можна йти, не йдіть. Він з рюкзаком на плечі, в світлому такому одітий. О, він на нас подивився і пропав в саду. Ми повідомили на проходу охоронців, тут охоронці всі над'їхали і зараз пошуки. Приїхав спецназ і поїхали в сад, оточили сад. Нацгвардійці, котрі конвоювали злочинців і постраждали під час втечі, були госпіталізовані. Один з них поранений в обидві руки, другий має поранення стегна. Загрози їхньому життю уже немає. Поступив у важкому стані, пошкоджені життєво важливі структури, які відновлені. А саме вогнепальне поранення лівого плеча і правого передпліччя. В результаті перелом плечової кістки і пошкодження плечової артерії. Наразі не загрожує нічого життю. Того ж 25 липня військова прокуратура Хмельницького гарнізону зареєструвала кримінальне провадження за фактом неналежного виконання службових обов'язків військовослужбовцями. Кримінальне провадження зареєстровано за фактом неналежного виконання службових обов'язків. Тобто перевіряється правомірність дій військовослужбовців всієї варти. Підозра в даному кримінальному провадженні нікому не оголошувалася. Санкція статті за частиною 2 статті 425 Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді від 3 до 7 років позбавлення волі. На даний час перевіряється правомірність дій військовослужбовців Національної гвардії. Під час етапування триває досудове розслідування по даному факту. За попередніми даними, відомо, що один із злочинців, який ще розшукується, був організатором втечі. Саме в нього є другий викрадений пістолет. На даний момент пошуками охоплено 5 районів області, про події попереджені сусідні області. До пошуків залучено військовослужбовців Національної гвардії, працівників спецпідрозділів міліції, 50 одиниць техніки, гелікоптери, а також допомогу надає громадськість. Станом на 16:00 після трьох днів пошуків правоохоронці затримали п'ятого втікача Дениса Нечепорука. Його знайшли у лісі поблизу одного із сіл Ярмолинецького району. Саме Денис Нечепорук отримав поранення при втечі. Отож, на свободі поки що залишається лише Роман Гадзіна. Одягнений у чорну футболку, на якій спереду рожевим кольором намальовано обличчя людини та нанесений надпис англійською мовою. Джинсові бріджі синьо-сірого кольору, кросівки білі з чорними вставками. Неголений на обличчі щетина двотижневої давнини. Якщо вам відома будь-яка інформація стосовно втікача, негайно телефонуйте на 102.